Квартирне питання. У сумчанки, що у березні поїхала до Сполучених Штатів Америки, хочуть забрати житло. Як відстоює її інтереси довірена особа і чому йому доводиться це робити? Дивіться далі. Санаторна 31/4 – це гуртожиток медінституту Сумського держуніверситету. Тут мешкала з чоловіком-викладачем Людмила Чорноус. Потім розлучилися, і чоловік переїхав, залишивши квартиру жінці. Збираючись за кордон, вона уповноважила представляти її інтереси Володимира Петровича. Але пускати його у квартиру чергові перестали. Спочатку не пускали і нас. Ми не перешкоджуємо. Ви скачаєте присвіт? Ні, не перешкоджаємо. Це режим наверх. Ні. Так, позвольте, ну, так, у вас якісь є удостоверення? Є. Покажіть, будь ласка. На пункті показали. Вот так. Подождіть. Створити комісію. Мене не пускають до квартири номер 14, на яке є доручення особи, яка займається житловим приміщенням. Зараз вона виїхала на роботу в Америку. Ну, до її приїзду вона мені поручила. Є офіційне доручення нотаріусом, щоб я її представляв. Мене з 20 числа сюди не пускають цю квартиру. Сьогодні не пускають, я думаю, що таке не пускають, і куча людей і з монтировками пішли. А оказується, юрист Світайло Андрій Олексійович, юрист, його вказівка ректора, вони сломом питалися тут скривати ці двері. Він квартира наймати, він. Получал эту квартиру для себя и для жены. Значит, он развелся, ушел, и там проживала жена несколько лет. Потому что, согласно Гражданского кодекса и Жилищного кодекса, она имела право там проживать. До тех пор, пока он работает в университете. Сейчас она уехала на постоянное место жительства. Согласно Жилищного кодекса, в случае выбытия в другой населенный пункт или в другое жилье, договор найму расторгается. Она никогда не работала в университете, она осталась проживать здесь. Квартира, собственность, ну, баланс утримувач университет, державная власність, она не используется. Стоят ее вещи, поэтому просто хотели в камеру хранения их перенести, чтобы была возможность пользоваться этой жилищной. Какие у вас планы на это помещение? Как хотите его использовать? Згідно положення, надавать тем, кому потрібно житло. Це хто, наприклад? Викладачі університету, тільки викладачі університету, співробітники. Андрій Олексійович, а я вам не дозволяю. Не дозволяю. Ні, а я вам не дозволяю. Я не дозволяю. У мене користування цієї квартири доручення. Андрій, покажіть мені доручення. Є доручення офіційне. Давайте я покажу вам. Покажіть, бо. Ну, Андрій Олексійович, не треба. Бо я йому не довіряю. Він підроблює документи. В подальшому буде ведеться розслідування. Наряди розстановлені. Ну, я думаю, тільки так. Будемо рішати щось. Тож чоловік без жилья не залишиться. Поліцейські завадили представникам вишу вчинити у квартирі будь-які дії, а Володимиру Петровичу дали пораду. Сумський відділ поліції на першотравневу 21, а також до суду. Юрист, до якого звернулися ми, ситуацію прокоментував так. Жилищні спори повинні розглядатися через суд. Любые. Поэтому любое выселение из жилого помещения должно пройти через суд. В другом порядке выселить нельзя. Поэтому, если такой вопрос возник, если такая проблема возникла, о том, законно человек занимает это помещение, незаконно, нужно его освобождать, не нужно освобождать. Существует у этого права у этого человека, нанимателя на это жилое помещение или на эту площадь. Или уже не имеет он права занимать эту жилую площадь. Это все вопросы исключительно в судебном порядке. Анна Книж, Сергій Сурков, на часі новини.